Давайте подивіться самі. Якщо маленька пальчикова батарейка може забруднити 400 літрів води і 20 метрів ґрунту, і не просто забруднити, а тяжкими металами, кислотами, які накопичуються потім в людському організмі і страждають люди від раку і інших подібних захворювань, то я думаю, що це актуальна тема, і сам предмет цієї теми говорить про це. Щонайменше це має бути рішення міської ради про врегулювання цієї проблеми, тому що мешканці можуть здавати, мали би бути спеціалізовані пункти прийому батареї, і згодом ці батарейки мали би транспортуватися в якесь одне місце, і у Львові є дуже гарний завод, який готовий приїжджати і забирати їх, і більше того компенсовувати якісь невеликі витрати. Тобто це не є якась непідйомна тема. Питання в активності самих мешканців – це дуже надзвичайно важливо. Питання в активності в тому числі, можливо, журналістів для того, щоб вони розказали мешканцям, наскільки це шкідливо. І питання, звичайно, за міською владою, щоб вона прийняла це рішення. Ми постаралися зібрати усі ключові групи інтересів, які, власне, можливо, можуть вирішити цю проблему. Це є міська влада, це є журналісти, це є представники громадських організацій і науковці, які, власне, можуть обґрунтувати належним чином цю проблему. І я думаю, що якщо об'єднати зусилля, кожен внесе свою функцію, зробить своє, залежно від своєї професії, я думаю, ця проблема буде вирішена. Отака маленька на вигляд річ може забруднити 200 літрів води і 20 метрів ґрунту, якщо ми її викинемо у звичайне сміття. І небезпечні, ну, не була б це проблема, це не просто забруднити. Небезпечні речовини для здоров'я потрапляють у ґрунт, у ґрунтові води, потім в рослини, потрапляють в наші шлунки. І ці небезпечні речовини мають здатність накопичуватися в нашому організмі і призводити різні неприємні хвороби. Особливо страждають дитячі організми, тому що вони молоді і довше на них вплив йде на них. Отже, на вирішення цієї проблеми ми з вами зібралися тут. Відразу хочу зазначити, що круглий стіл має абсолютно практичне значення. Усі ідеї, які будуть висловлені на цьому круглому столі, будуть оформлені у звернення і ляжуть на стіл, в тому числі міській владі. Більше того, тут є достатньо представників і місцевого самоврядування, і в тому числі органів влади, і центральних органів виконавчої влади. І тому я думаю, що наслідки точно будуть. Друга важлива річ, коли йдеться про утилізацію відходів, то цю проблему не може вирішити одна людина, навіть якщо це міський голова чи президент. Чому? Тому що дуже велике значення має участь усього населення міста, якщо ми говоримо про Чернівці. Чому ми проводимо цей захід? Бо ми відчули, що існує такий брак довіри, брак співпраці між громадянами і, зокрема, громадськими організаціями, які представляють відповідно громадян і громади, і політичними партіями. Наш пілотний проект відбувся в Чернігівській області, там вдалося прийняти завдяки цій програмі на місцевому рівні ряд важливих актів. І тепер ми працюємо, власне, з цією програмою в Івано-Франківській та Чернівецькій області. І дуже приємно, що обрано таку тему цікаву, дуже специфічно, дуже конкретно, яка, очевидно, матиме конкретні специфічні результати. Бо батарейки є в всьому світі, і це не є проблема лише України, але, можливо, в Україні вона, якщо брати, скажімо, Європу, то в Україні це найбільша проблема з їх реалізацією. І саме, напевно, на прикладі батареїв найкраще реалізовується принцип мислі глобально, дії локально. Тобто, починаючи з низів, з самих низів, через громадську організацію, через співпрацю з політичними партіями можна вирішити це питання. Значить, цими питаннями небезпеки відпрацьованих хімічних джерел струму, або те, що називають батарейки, ми займаємося вже давно, тому що, як то кажуть, це хімічна проблема. Те, що стосується забруднення довкілля хімічними речовинами, то кажуть, це наш хліб. Так. Ну і хіміки найкраще це все розуміють. Я що сьогодні розкажу? Коротенько перекину презентацію, де буде певний матеріал. І потім, наприклад, уже та робота, яка проведена у нас в області, і скільки було зібрано,
відпрацьованих джерел струму, хто до цього долучився. Тут також цей список буде. Хто хоче, можете брати презентації. Саме ці на цьому комп'ютері буде, тому що ми вже більше року працюємо з вчителями шкіл. Вони найактивніші організатори дітей, які збирали це, і я всім роздаю. Значить, інформація, тільки я прошу все-таки посилатися на роботу, тому що частина це нашої роботи, частину знято з сайтів, з якого сайту в кінці також це буде показано. Ну, тема, як кажуть, обширна. Я, може, як я кажу, буду гортати швиденько. Скільки часу приблизно? Ну, щонайменше 10 хвилин точно. Добре. Я буду гортати, потім, звичайно, якщо будуть питання, ви мені задасте. Так. Так, не за. Це так. Значить, те, про що йде мова, тільки побудові хімічні джерела струму, малої потужності.